цей автомобіль тільки з'явився на ринку, усі його конкуренти вже впевнено зайняли свої ніші. Більш того, він був дебютантом свого виробника у класі SUV та ще й вийшов на ринок із гучною заявою, що створений зламати стереотипи про кросовери. Пройшло 3 роки і стало зрозуміло, що амбіції тодішнього новачка були не безпідставні. Знайомтесь, герой сьогоднішнього модельного ряду – Ford Kuga. Після вдалого дебюту перспективної концепції розвитку модельної лінійки під назвою «Кінетичний дизайн», в компанії Ford вирішили продовжити наділяти новими фірмовими рисами чергові новинки. Носієм модних футуристичних ліній став концепткар першого середньорозмірного позашляховика бренду «Iosys X». Його було представлено у 2006 році на паризькому моторшоу. Тоді в компанії заявили, що новий продукт є об'єднанням найбільш успішних технологій, перевірених на більш ранніх моделях Ford. А головний виконавчий директор Ford у Європі Джон Флемінг підсумував: серійний автомобіль на базі концепту залишилось чекати не більше 2 років. На франкфуртському автосалоні 2007 компанія Ford показала передсерійний зразок, який засвідчив, що обіцянку скоро буде виконано. Нова модель отримала власне ім'я Kuga і зберегла на диво багато спільних рис зі своїм футуристичним концептом. Світова презентація моделі, яка вже була готова стати на конвейер, відбулася в рамках Женевського міжнародного автосалону навесні 2008-го. Автомобіль зберіг пропорції та виразні деталі Iosys X, ті ж колісні диски і ефектні арки, гострі елементи і стрімкий силует. Єдине, що при створенні серійного автомобіля задля комфорту пасажирів довелося підкоригувати – купеподібний профіль даху. На момент презентації для Kuga пропонувався лише один дволітровий турбодизельний двигун на 138 кінських сил. Згодом з'явився потужний бензиновий силовик на 2,5 літра об'єму і 200 кінських сил. За 2 роки у тій такій Женеві були представлені нові силові агрегати для Kuga, які не тільки стали потужнішими, але й одразу зайняли провідні позиції з екологічності. Оновлені версії Ford Kuga отримали 2 дизелі потужністю 140 або 163 кінські сили і бензиновий мотор на 200 конячок. Появи Kuga на ринку пройшло 3 роки. За цей час більшість однокласників оновилась, або ж принаймні пройшло фейсліфтинг. Однак Ford не поспішає переглядати свій кросовер. Це можна зрозуміти. Kuga завжди виділявся на тлі конкурентів стрімкістю ліній та динамічністю. І донині модель не набридла, а її зовнішність не втратила актуальності. Ford тривалий час уникав теми кросоверів. Тоді як конкуренти вже змінили по кілька поколінь своїх міських компактних позашляховиків, у компанії лише взялись за розробку моделі. Але до честі виробника, над проектом вони працювали самостійно, не запрошуючи ані модні дизайнерські ательє, ані запозичуючи технології у знаних автогігантів. Платформу взяли добре перевірену та надійну, ту, на якій раніше вже були збудовані популярні C-Max та Focus. Дизайном зовнішності займались у європейському підрозділі Ford. Спеціалістам не довелося особливо мудрувати над образом, адже на той час вже добре зарекомендувала себе нова концепція компанії Kinetic Design. Дизайнерам залишалось її адаптувати під габарити кросовера і надати автомобілю кілька агресивно-динамічних ноток. Хоча на кузові Kuga не більше вигинів та виштампувань, аніж нині прийнято, згідно з правилами актуальних трендів автомобільної моди, модель виглядає сучаснішою та цікавішою за однокласників, створених із дотриманням тих же канонів. При цьому детальне споглядання екстер'єру дарує розуміння, що насправді нічого екстраординарного у Форді не вигадали. Все геніальне просто.
Замість того, щоб додавати агресивності роздявлені пащі величезної решітки радіатора, дизайнери навпаки зробили її акуратною та співрозмірною габаритам. Та й всупереч моделі на зализані форми і звужені елементи, на світ кросовер дивиться доволі широкими розкритими очима передньої оптики, яка у двох вищих комплектаціях доповнюється ще й витонченим біксеноном із регулюванням кута нахилу. Масивна філейна частина, акуратний витончений силует бічних віконець, що, до речі, майже повторює форму передніх фар. Не особливо вигадлива корма, на якій один з найцікавіших елементів – тенденціозно великий псевдодифузор. Але поєднане усе це в гармонійну і закінчену картину. Коли більшість автомобільних компаній доступ до автомобіля без ключа пропонують лише як опцію або тільки у дорогих комплектаціях, Ford зробив це для всіх версій Kuga за умовчанням. Коли потрапляєш у Kuga вперше, то стикаєшся із тим, що не одразу зрозуміло, як же його завести. Адже традиційне місце на кермові колонки під ключ закрите заглушкою, а в такому разі кнопка, яка має бути на торпеду, відсутня. Насправді кнопка є, але вона у вельми несподіваному місці. У салоні Kuga не такий футуристичний, як зовні. Як показує практика, надто складно влаштований дизайн частенько шкодить ергономіці. Тож, як би екстравагантна машина не виглядала зовні, всередині вона має бути спокійнішою і зрозумілою. Схоже, фордівці добре знають цю істину. Тож, інтер'єр Kuga стильний, зручний і логічний. Ну, хіба що за винятком кнопки старт-стоп. Але це єдиний елемент, що вибивається із традиційного оформлення. Навіть панель приладів не стали компонувати у вигляді асиметричних, непропорційних елементів, як це, наприклад, зробили в Mondeo. Усе на своїх місцях. Дві великі кринички для спідометра і тахометра. Менші – для демонстрації показників робочої температури охолоджувальної рідини і залишку пального. У центрі просте і зрозуміле меню бортовика. Частенько саме його оформлення вкупі з монітором на центральній консолі стає площею для втілення інновацій, кольорових дисплеїв та сенсорних технологій. Однак у випадку із Кугою в компанії Ford, очевидно, вирішили залишити цей процес для наступного покоління моделі. Обидва монітори монохромні із виразними червоними символами. Статусність, якщо можна так сказати про кросовер, дизайнери вирішили підкреслити матеріалами виконання. Якісна шкіра, м'який пластик, акуратні хромовані вкраплення, підгонка матеріалів високого рівня. Налаштування сидіння водія займає кілька секунд. По-перше, процес прискорює електрорегулювання, а по-друге, сидіння насправді зручні. Очевидно, що їх не просто малювали на розумному, але бездушному комп'ютері, а випробовували на ергономічність в реальності в процесі створення. Та й загалом автомобіль зручний для повсякденного користування. Тут все під рукою. На кермі – керування круїз-контролем. Під кермом зліва – блок дистанційного управління магнітолою. До речі, зверніть увагу, як логічно оформлені органи керування прийомами викликів телефонних дзвінків через мультимедійну систему, коли ваш мобільний законекчений з нею через Bluetooth. Коли бортовик показує страшні цифри і стверджує, що це температура повітря на вулиці, то в черговий раз подумки дякуєш винахіднику кондиціонера, а у випадку із Kuga – клімат-контролю. Особливо тішить режим авто. Виставив комфортну температуру, натиснув заповітну кнопку і розумна система відслідковуватиме температурний режим у салоні та підтримуватиме його в рамках заданих параметрів. Звичайно ж, у літню спеку зимові холоди здаються чимось далеким і майже нереальним. Але вранішні справи із скрипком у руках – це, на жаль, жорстока реальність багатьох автовласників у сніжні та морозні дні. Однак автори моделі виявились людьми завбачливими. Плюс одна маленька функція, а в результаті – мінус одна велика проблема. В автомобілі є підігрів вітрового скла. Крім того, обігрів заднього, а на додачі підігрів сидінь. За такий набір замерзлого автомобіліста власники Kuga частенько дякуватимуть виробнику. Kuga є одна без перебільшення дуже корисна опція. Розетка, що дає вам напругу 230 вольт. По-перше, ви не будете витрачатись на додаткові інвертори. По-друге, не псуватимете салон авто девайсами та зайвими проводами. По-третє, звичайно ж, найголовніше, у вас завжди є куди під'єднати будь-який пристрій, що живиться від звичайної розетки. В оздобленні другого ряду сидінь Kuga є елементи, які оцінять родини із дітьми. Це відкидні столики на спинках сидінь із надійним тримачем для склянок.
і ще два підскляники у широкому підлокітнику посередині. До речі, дітки матимуть власні потаємні камери-схови для зберігання найважливіших дрібничок. Ці ніші розташовано під ногами пасажирів. Варто сказати, що диван другого ряду трішки вищий за передні крісла. За рахунок цього створюється ефект амфітеатру, який стане до вподоби заднім пасажирам. Краща оглядовість, зручніша посадка, отож комфортніша подорож. Красива опція щодо душі багатьом автолюбителям – панорамний дах. Більше світла, візуально більше простору в салоні, можливість поглядати зіркове небо або шмерехтіння верхівок дерев. У Куга виконання панорамного скла зроблено таким чином, що навіть при закритому захисті від прямих сонячних променів у салоні залишається чимало світла. Причому сітчасті шторки відкриваються окремо для водія із переднім пасажиром та тих, хто подорожує на другому ряді сидінь. П'яті дверцята Форд Куга складаються з двох частин. Якщо вам треба швиденько щось закинути у вже навантажений відсік, відчиняйте верхню частину. Якщо вантаж більш солідніший, то традиційно. Тут ви бачите об'єм, що еквівалентний 360 літрам, якщо відкинути спинки задніх сидінь, то це вже 1400 літрів. Крім того, тут є 12-вольтова розетка, крючечки для пакетів, а під полицею запаска. Якщо запропонованого простору недостатньо або ж подорож передбачає повний комплект пасажирів із багажем, на дах можна встановити додатковий багажник – аеробокс. Для цього передбачено рейлінги, що є у всіх комплектаціях Куги. Для моделі пропонується 9 кольорів кузова, 4 варіанти обивки сидінь і 3 кольори ручок дверей. Комплектації пропонується 5. Найдешевша тренд коштує 244 900 гривень. Причому назвати її базовою було б неправильно. Адже від багатших оснащень вона відрізняється хіба що відсутністю круїз-контроля, датчика дощу та шкіряного оздоблення салону. Крім того, Ford особливо підкреслює, що у їхніх авто міжсервісний інтервал становить 20 тисяч кілометрів, або принаймні один раз на рік, якщо ваш пробіг і того менше. Тож є чудова нагода зекономити на обслуговуванні. Триває. Нагадаю, що сьогодні наш головний герой – Форд Куга. Усі сучасні моделі Форд обладнано системою Easy Full System. І Куга не виключення. Це спеціальна будова лючка бензобака. В ньому немає кришечки, що гарантує вам чистоту і руки одягу під час заправки. Та головне, що завдяки спеціальній будові горловини ви ніколи не залієте невідповідне пальне. Наприклад, дизель замість бензину і навпаки. Це особливо корисна функція, коли, наприклад, в родині два автомобіля на різному пальному і міняючись ними, можна за звичкою ставити не той пістолет. Форд Куга має у розпорядженні 3 силових агрегати, причому 2 із них – дизельні дволітрові. В одному 140 кінських сил і 2 трансмісії на вибір, традиційна механіка і 6-ступеневий автомат. Потужність другого дизеля – 163 конячки. Він компонується за умовчанням лише сучасною 6-швидкісною трансмісією. Третій мотор в лінійці – бензиновий. Об'єм – 2,5 літра. Потужність – 200 кінських сил. Його потенціал на 5 швидкостей розділяє автоматична коробка перемикання передач. Цілком прогнозовано, бензиновий силовий агрегат у лінійці – найжвавіший. Він демонструє кращі показники динаміки розгону з 0 до сотні – за 8,8 секунди. Але ж любиш кататися, люби саночки возити. Тобто за кожне задоволення є своя плата. У випадку із бензиновим мотором – це його апетити. Сертифікаційні показники стверджують, що у комбінованому циклі витрати складатимуть 10,3 літра на 100 кілометрів, а у міському – усі 14,6. Для тих же, кому економічність бажаніша за гарячий драйв, варто звернути увагу на дизель. Особливо на менш потужний з лінійки. 140-сильний агрегат їстиме в середньому 6 літрів у змішаному циклі і 7,5 містом. Це якщо до пари йому взяти механічну трансмісію. Автомат збільшить вказані цифри майже на літр.
Куга з самого початку позиціонувався як неординарний кросовер. І автомобіль з таким динамічним дизайном повинен мати відповідні їздові характеристики. За 3 роки існування після численних випробувань та тест-драйвів експерти галузі зійшлися на думці, що Куга може претендувати на лідерство у сегменті за драйвом і керованістю. Модель справді блискавично реагує на повороти керма. Мотори дозволяють, що називається, проїхатись із запалом. Звичайно ж, на поворотах виникають невеличкі крени. Без них за таких габаритів не обійтись, і вони в межах норми. Причому є ще один момент. Електронний гідропідсилювач керма має 3 режими роботи. Їх драйвер обирає через меню бортового комп'ютера. Відповідно до цих налаштувань змінюються зусилля на кермі. Слухняно поводиться кросовер і на рівних дорогах. А щодо українських реалій, то під 200 вистачає запасу ходу для відпрацювання нерівностей. Щоправда, швидкісного проходження перешкод типу пересічної місцевості вона не любить. Тож у тих місцях, де дорожнє покриття неодмінно провокує прокльони в бік дорожніх служб, краще скинути газ. Інакше є шанс почути характерні звуки пробою підвіски. Окремо варто сказати про шумоізоляцію. Над нею велася настільки ретельна робота, що з усього розмаїття шумів, які ми зазвичай можемо чути в салоні автомобіля, залишився лише шурхіт покришок. До того ж, на купиністих шляхах водієві не дошкулятиме торохтіння камінців по арках. До речі, і про купиністі шляхи. Перевага сучасних міських кросоверів у тому, що вам не треба мати спеціальних навичок для подолання легкого бездоріжжя. Адже замість усіляких важелів блокування диференціалів та понижувальної передачі, які ще й треба знати, в яких ситуаціях застосовувати, тут за все відповідає розумна електроніка. Адаптивна система повного приводу, яка заснована на технології Haldex, миттєво реагує на зміну покриття. Машина за долю секунди із передньоприводної перетворюється на повноприводну і зосереджено вгризається в покриття. Тож з'їжджати з асфальта на Куга можна без остраху. Тим більше, що кліренс у 190 мм дає певний запас упевненості. Єдине, що все ж таки треба пам'ятати, що це міський кросовер із покращеними прохідними можливостями, а не офроудний монстр. Тож на бездоріжжі треба все ж таки бути вибірковим із напрямами. Ви сміливо можете виїхати на пікнік або риболовлю туди, куди не дістанеться звичайний легковик. Але пірнати у глибоку колію бруду або дряпатись в гори слідом за підготовленими усюди ходами все ж таки не варто. У 2009 році безжалісні стражі безпеки з лабораторії Євро-НКАП вщент розбили Кугу, щоб дізнатися, наскільки автомобіль готовий до аварійних ситуацій. Форд Куга склав іспит на відміну. Причому автомобіль отримав одне з кращих поєднання рейтингів, що забезпечили йому місце на вищому щаблі п'єдесталу серед повноприводних компактних кросоверів. Крім 5 зірок за захист водія й дорослих пасажирів, автомобіль завоював 4 зірки за захист дітей пасажирів і 3 зірки за захист пішоходів. Щоби не примушувати потенційних покупців Куги доплачувати за елементи безпеки, аби бути впевненими в заявленому рівні захисту, повний комплект пасивно-активної безпеки модель має у всіх комплектаціях. АБС із розподілом гальмівного зусилля, система курсової стійкості, фронтальні ейрбеги та бічні шторки. Безумовно, до систем безпеки належить і частина електронного мозоку DDS. Система враховує поточні умови керування автомобілем, перевіряє швидкість обертання куліс і відслідковує тиск у шинах. Якщо реєструється зниження показників, на панелі приладів спалахує попереджувальний індикатор. Як залишити про себе яскраву згадку нащадкам? Один з найдавніших способів – портрет. Отож, у кожного давнього роду, що себе поважав, закріпилася традиція мати у своєму замку портрети усіх видатних предків. Таким самим способом залишити слід в історії скористалась і компанія Ford. От тільки, якщо це портрет автомобіля, то і малювати його мають автомобілі. Причому не аби як, а колесами. Ford Kuga
Кука довірили намалювати 27-річному англійському художнику Яну Куку. До речі, у хлопця до цього вже був певний досвід малювання саме машинками. Йому вдалося вмовити пілота Формули-1 Льюіса Хемільтона погодитись на портрет, намальований таким неординарним способом. Тоді це було полотно розміром 8 на 12 метрів. На картину із зображенням Куга знадобилось трішки менше паперу, але ціла доба роботи. Та результат вийшов чудовий. Що в компанії неспішно йде робота над розробкою другої генерації Куга. Однак у першого покоління ще є час тріумфальною ходою пройти поміж конкурентів. Адже актуальність не втрачено і попит на автомобіль є. Це був модельний рад. Зустрінемося за тиждень.